Представляю вам доповнений огляд 10-го випуску проекту Холостячка постшоу Як вийти заміж. Тему Григорій Рішетніку звучив Як не лагодити контакт із родиною обранця, а говорили насправді про почуття. До речі, напишіть мені у коментарях, хто із претендентів на серце злати вам подобається більше за все. Навіть серед тих, хто вибув, мені просто цікаво задворного вичитували за прохолодні стосунки з батьками тарапату за ревниву сім'ю. І тут зганьбилася дружина Черкасова, яка сказала, що вона теж буде ревнивою свекрухою. Ну нічого хорошого в цьому немає. Вона просто показала, яка вона не мудра. Дурна свекруха втрачає сина. Розумна знаходить дочку. Шевченка теж розпинали, що його сім'я не ділиться почуттями, теплими словами, і гарно сказала Шторхова: ніколи не пізно навчитися і ніколи не пізно долюбити і сказати теплі хороші слова одне одному. Не бійтеся починати змінювати своє життя на краще. Останнім вийшов Хвиткевич і на постшоу я повірила у його почуття до злати. Він напряму зізнався, що він ще її кохає. Говорили про те, що він розплакався в холостяжці, і я вважаю, що це нормально. Чому про чоловіків кажуть, що вони не можуть плакати, що їм заборонено плакати? Адже це природний стан організму, сльози. Коли вам хочеться до вбиральні, це ваш природний стан організму, ви себе не стримуєте, а берете і йдете. То чому, коли організм вимагає сліз, ви йому не дозволяєте? Що це за дурний стереотип? Плакати нормально. Чоловіки що не люди, в них інакші душі чи що. Так само чому жінка не може бути сильною, годувальницею, прем'єр-міністром, президентом. Це ж круто. А то порозводили ці навчання жіночності. Треба вчитися бути самим собою, а не жіночним або чоловічним. Напишіть у коментарях, хто з холостяків вам подобається більше за все.